На її вишиванках оживає Україна, справжня та самобутня. Колекція вишитого одягу народної майстрині Зої Романової відкрила 7-й сезон модної події Fashion Time. Усю неповторність та красу українського вбрання демонстрували рівненські журналісти. І хоча подіумом ходили не професійно, проте з душею. А це головне у показі колекції народного одягу, запевняє Зоя Романова. Вони самі міняються, вони відчувають цю енергетику, вони підтягуються, вони відчувають себе розкутими. Мені дуже сподобалося, це для мене честь, що журналісти, молоді люди, наша еліта люблять вишиванки, люблять народний одяг, вдягають, носять. І сьогодні показали мою колекцію. Окрім вишиванок, дефілювали журналісти і у діловому, втім не менш стильному одязі. Разом із журналістами вперше на подіум вийшов і Едуард О'Конор. Хлопець став рекламним обличчям 7-го сезону модної події Fashion Time. Розповідає, відчуття просто незабутні. Мені сподобалося, це цікаво, дуже навіть весело. Відчуття, які за бекстейджем і такі, які на сцені, зовсім різні. Свіжі віяння у світі моди презентували і рівненські дизайнери. Спеціально до Fashion Time нову колекцію для маленьких модниць підготувала Тетяна Блашкова. Яскраві сукні вона доповнила по-дитячому вишуканими капелюшками. Продемонструвала рівнянам також і епатажний бренд «Гражина». В новій колекції литовському кутюр'є вдалося поєднати водночас і сексуальність, і функціональність. Жінка нашої одежди повинна потягнутися і бути впевнена в себе. Загалом рівненським модницям та модникам продемонстрували понад десяток колекцій. Організатор Fashion Time Оксана Ігас розповідає, цей сезон особисто для неї виявився найважчим. Дуже було багато фішок і відповідно дуже було багато людей, і відповідно було дуже велике навантаження. Ми, як команда організаторів, досконалюємося, кожен раз собі ставимо нові планки, і кожен раз потрібно ще більше старатися для того, щоб все втілилось. Ну, в цілому я задоволена. Нині у Оксани Ігат вже є ідеї, як і де провести 8-й сезон Fashion Time. Запевняю, якщо все вдасться, то такого модна рівненська тусовка ще не бачила. Юлія Бублей, Вадим Дроздюк, випуск новин.